прогноз погоди на неділю, 26 листопада. Схід сонця 7 година 9 хвилин, захід 16 година 9 хвилин. Місяць у рибах, 9-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 16,4 – в Миколаєві був зафіксований у 1999 році, а найвищий – плюс 14 – у 1980 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 26 листопада 2017 року в Миколаєві та області похмура погода, без істотних опадів. Вітер південно-західний від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15-ту годину дня в місті сягне позначки 765 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 66%. В Миколаєві нічна температура плюс 2 градуси, а в день плюс 7 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від мінус 1 до плюс 4 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 5, плюс 8 градусів.